Підприємство «Гіпербуд» побудувало комплекс «Проспект» за юридичною адресою «Проспект 131». Це всім відомий факт. Я хочу вам просто пояснити, чому там настільки важлива для міста ця інформація. Я зібрав прес-конференцію для того, щоб донести через журналістів до жителів міста, що відбувається в нашому місті і які там події можуть торкнутися всіх жителів міста. Давайте почнемо з того, що комплекс вартує 10 мільйонів доларів. Ціна питання – 10 мільйонів доларів. На сьогоднішній день ці 10 мільйонів доларів хтось заплатив, хтось їх отримав, а результату фактично немає ніякого. І ви розумієте, збурення людей, а це 117 чоловік, які заплатили 10 мільйонів доларів і вже на протязі 2 років нічого не можуть зробити. І коли пройшов місяць, 2-3, люди мали якусь надію і чекали, що щось зрушиться, то останнім часом ситуація розвивається настільки активно і зовсім в іншу сторону, що треба втручатися. Минула спроба влади, депутатів втрутитись завершилась тим, що міська рада вимушена була на вимогу депутатів подати позов про те, щоб у Гіпербуду забрати землю, розірвати з ними договір оренди. Чи прискорило це здачу об'єкта в експлуатацію? Чи допомогло це людям? Чи допомогло це чернівчанам? Чому чернівчанам? Тому що якщо комплекс почне працювати, чернівчани зможуть туди ходити, купувати, люди, які там будуть працювати, зможуть платити податки, і ви самі розумієте, що це позитив. Говорити про те, що комплекс не працює, працює, зрозуміло, що всі піднімуть руки і скажуть, що він повинен працювати. Але чомусь всі, згоджуючись, що повинен працювати, роблять абсолютно протиполежні кроки для того, щоб він не працював. І заручниками є ті власники магазинів, в тому числі і я, які зараз вимушені потерпати від всіх дій інших осіб, інших органів, і комплекс не працює. Так ось, ситуація відбувалася слідуючим чином. 2 роки власник не вводив його в експлуатацію. Ви це пам'ятаєте, це говорилося, були прес-конференції. Да, він винуватий, він поганий, він робив неправильно. Ну, як було, так було. Давайте відштовхуватися на сьогоднішній день. Після цього, коли люди зневірились, можливо, я минулій конференції говорив, вони мали на те право, вони створили ЖБК «Проспект», в який війшли десь приблизно 50 чи 70 чоловік. Це не має значення скільки. Головою цього кооперативу «Проспект» було обрано Коцур Надію. І вони собі наняли адвоката Чупюка. І сказали, що нам власник не потрібний. Ми самі введемо в експлуатацію, ми самі випишемо через суд, доб'ємось право власності, і нам міська рада віддасть цю землю, і ми все будемо керувати там. Ну, приводили приклад формаркету. Як це зроблено на формаркі? Ясна річ, що не всі зголосилися на цю ідею, але ті, хто не зголосилися, вони збоку дивилися і чекали. Ну, якщо у вас вийде, значить нормально. І вони це все зробили, я минулий раз теж казав на прес-конференції, під впливом, під керівництвом, під активним напором депутатів. Депутати міської ради, була створена комісія, і вони їм сказали, ми вам це все допоможемо, ми це все зробимо, і ви будете власниками, і будете самі управляти цим комплексом, будете платити комунальні платежі і самі займатися. А того забудовника, який забудував, він вам не потрібний. І, можливо, на ейфорії цих подій всі, ну, багато людей зголосилися, вступили в той кооператив. Остальні інвестори, власники магазинів, хотіли подивитися, що станеться. Тим більше, що вони сказали, ми створили кооператив «Проспект», який буде цим всім керувати, все нормально. І ми дуже швидко це все зробимо. Ведемо в експлуатацію через суд права власності, міська рада віддасть нам землю, депутати, да. Правда, потім появилась пані Калмикова, що я згадав, якраз, яка сказала звалити той комплекс, знести з лиця землі. Вона взагалі не розуміє, 10 мільйонів доларів вона просто сказала знести з лиця землі. Ну це маразм взагалі. Я це все казав на минулій прес-конференції. Чому сьогодні? Я вам казав, яка була ще історія, вони захопили комплекс. Здається, 16 числа вони наняли охоронне агентство «Тигр», захопили комплекс для того, щоб їм краще було його здавати в експлуатацію і вводити, ну, підключати світло, газ, воду, що
Цей кооператив житловий, да. І вони наняли охоронну фірму «Тигр» і захопили цей приміщення. Захопили. Коли я з ними говорив, навіщо ви захопили, вони ще сказали, ми заблокували документи забудовника, щоб він не міг їх з ними нічого не зробити. Ну, в принципі, теж спокійно це все сприйняли. Ми розуміли, що вони ведуть боротьбу з забудовником, яким ми теж не задоволені. Це ж зрозуміло. Гіпербудом. Незадоволені. І що відбувається далі? Далі, коли я йду до забудовника, тим, кому ми давали гроші за наші магазини, каже, вводьте в експлуатацію, время. Вони кажуть, ми вже нічого не можемо. Захоплені документи, ми без документації нічого не можемо. Друге питання, міська рада подала позов і забирає землю. Ми теж нічого не можемо. Скажіть мені, будь ласка, нормальні люди, коли я на минулій прес-конференції говорив, коли вони це все оцінили, що вони повинні сказати? Вони говорять, і я в особі тих людей. У мене є доручення від людей, і є представництво моє. Ми говоримо, давайте зближати позиції. Товариство ЖБК «Проспект» і «Гіпербудо». Там щось недороблено, там щось не устраює. Давайте зближати позиції. Основна задача – ввести комплекс в експлуатацію, почати працювати, отримати документи на право власності. Питаю у всіх. Так? Да, ми за. Ті за і ті за. Хорошо, що ви хочете? Давайте зробимо те. Ні, ми не віримо, вони не зроблять. Іду на іншу сторону. Ні, ми їм не віримо, вони не зроблять. Моя задача – примирити ці дві позиції і зробити так, щоб цей комплекс працював. Я це заявляв на минулій прес-конференції. Я говорив, що будемо чекати, як будуть розвиватися події. І сьогодні я ось починаю, я екскурс цей зробив, для того було зрозуміло, чому я сьогодні вийшов на прес-конференцію. Сьогодні зблизити їх уже неможливо. Все. Чому? Тому що товариство «Проспект» в особі пані Коцур Надії заключило договір, який називається «Про довірче управління майном». І заключила вона цей договір з товариством з обмеженою відповідальністю, керуюча компанія CH Capital Management в особі пана Чопюка Миколи Денисовича. Це саме той юрист, який представляв інтереси проспекта у всіх судових позовах і всіх відносинах проти гіпербуду. В цьому договорі прописано, що пані Коцур від імені всіх власників магазинів, всіх, хоча всі не вступили в її проспект товариства, там 50, 60, 70, немає значень, але вона від імені всіх власників доручає пану Чупіку управляти цим майном. Розпоряджатись, керувати, навіть продавати з її письмової згоди. І коли я прочитав цей договір, я зрозумів, що тут уже йде проста схема рейдерського захоплення. Будучи депутатом обласної ради, я був головою тимчасової контрольної комісії. По рейдерському захопленню тоді було «Арго», як ви пам'ятаєте, в Хотинському районі. Підприємство «Арго», де приїхали і його захопили рейдерсько по документу. Оце мені точно нагадує цю історію. В цьому договорі прописані такі речі, які не влазять взагалі ні в які рамки. Незаконні, не протизаконні. Ну, взагалі, вони не піддаються ніякій логіці. Тому що, перше, пані Коцур не мала права підписувати ці документи. По-друге, в тому кооператив не вступили всі члени. По-третє, розпоряджатися і навіть продавати майно Чупіку вони не можуть, тому що воно, по-перше, не їм належить. І воно ще не оформлено право власності. Так от, для того, щоб ще це знівелювати, пан Чупюк бере, подає позов в господарський суд, в якому просить визнати право власності за товариством ЖБК. Від імені позивач товариства, керуюча компанія CH Capital Management, відповідач товариства «Гіпербуд», позовна заява про визнання майнових прав на об'єкт інвестування. Він в цьому позові просить, визнайте, будь ласка, право власності, читаю вам останнє. Прошу, вельмишановний суд, визнати за товариством «Проспект», «Проспект Незалежності 130», коди ДПУ, майнові права на об'єкти інвестування, нежитлові приміщення, і перечисляє всі магазини площею 8 тисяч квадратних метрів. Ну, давайте говорити приблизно так. Я зараз з вами підписую договір, що я вам віддаю готель «Буковина».
Підписую договір, я вам віддаю готель Буковина. І тут же подаємо в суд, щоб суд признав за мною, що готель Буковина мій. А я вам вже з ним підписав договір, що я вам його віддав. Ну, тось, ну це повний маразм, юридичний. Це незрозуміло, яким чином юрист Чапюк може такі договори складати. Це треба звернутися до колеги адвоката, щоб вони оцінили його юридичні знання, якщо він пише такі позови. І мені дуже цікаво буде подивитися, яким чином суд. Але ви знаєте, від нашого суду можна очікувати що завгодно. Як суд реагує на таку позовну заяву. Тому сьогодні ситуація навколо цього комплексу «Проспект» змінилася кардинально. Якщо ще недавно, коли я призивав дві сторони помиритися, коли я говорив, давайте знаходити загальні шляхи, давайте в цьому році введемо його в експлуатацію, давайте оформимо право власності, давайте працювати для того, щоб людям було, думати про людей, а не кожен про себе. Тому що я ще раз повторюю, заручники зараз люди, власники магазинів, ні влада, ні забудовник, ні всі, вони в стороні, а люди страждають. Я ще раз вам говорю, ціна питання 10 мільйонів доларів. А в цьому договорі вони ще написали, що якщо виникнуть перед ЖБК «Проспект», перед Чапюком якісь заборгованості, от він щось зробить, напише якісь позовні заяви, і ЖБК «Проспект» буде винен гроші, то він може борг взяти магазинами. Ще більше написано, якщо не досить магазинів погасити борги, можуть взяти квартири людей. Я не обманюю, ви можете ознайомитися, цей договір є в суді. Це офіційно я взяв з суду господарського, і тут все це прописано. Ну, таких випадків, це класична схема рейдерського захоплення. Тому що завтра пан Чапюк може прийти і сказати, це мій комплекс, на основі цього договору, яку з ним підписали. І тому сьогодні треба бити на сполох, і я завтра хочу піти на прийом до міського голови, треба виступити на сесії, підняти депутатів, тому що це уже критично. Якщо люди зрозуміють, що їх ошукують, що у них забирають їх магазини і ще претендують на їх житло в зв'язку з цим договором, то я не знаю, яка може бути реакція людей, і це може збурення визвати, і це дуже терміново треба знешкодити. І прекратити всілякі дії на рейдерське захоплення цього приміщення.